Кременчуцькі таеквондисти повернулися з чемпіонату Європи, який відбувся у Словенії, з призовими місцями. До змагань долучились більше тисячі учасників із 30 країн Європи. Попри високу конкуренцію, кременчани показали гідний результат і привезли додому нагороди. Теж була велика команда з Греції, і наші спортсмени практично усі зустрічалися з греками. Була велика команда з Болгарії, з Англії. То наші спортсмени зустрічалися дуже часто. Взагалі кременчужани привезли додому 4 перших, 4 других і 3 третіх місця. Це найкращий показник за всі роки, ну скільки я в таеквондо, це вже більше 30 років. Серед дівчат Кременчука золото здобула Аліна Сірко в особистому спарингу. Маргарита Брикова завоювала друге місце у командному спарингу. І бронзова нагорода у Вероніки Кулинич в особистому спарингу. Я перший раз була на чемпіонаті Європи. Мені дуже сподобалось, це був великий досвід. І я дуже ще хочу потрапити до збірної України. Дуже важливо представляти саме свою країну, свого тренера. Вибрала на цьому чемпіонаті третє місце. Був дуже тяжкий бой. Бій з естонкою, яка посіла перше місце в моїй категорії. Здобула друге місце, проходила підготовка важко, дуже багато тренувань було. Дякую своєму тренеру за підготовку. Гарні результати на чемпіонаті Європи показали і хлопці з Кременчука. Перше місце в особистому спарингу здобув Іван Дядик. Максим Ляш виборов золото у командній спецтехніці та бронзу в особистій спецтехніці. Також золота нагорода у командній спецтехніці у Назара Стрельчева. В особистому заліку я зайняв третє місце. Я дострибнув 2 із 5 ударів. Також це зробили чех і грек, з яким я і боровся за третє місце і успішно його здобув. Також виступав в командній спецтехніці. Наша Україна на команді 14-15 юніорів посіла перше місце. По програмі командна спецтехніка. Це технічні удари ногами на різний рівень висоти та довжини. Це були мої перші змагання такі великі, коли я поїхав на чемпіонат Європи. Я сподіваюся, що наступний рік теж у мене все вийде і я потраплю знову до збірної України. Я виступав в особистій спарингу 11-13 років до 45 кілограмів. Зайняв перше місце. Було дуже тяжко, був тяжкий спаринг з болгарцем, але я його виграв. У якості спортсменів у категорії ветерани виступили кременчуцькі тренери. Руслан Біленький здобув срібну нагороду у командному тулі та бронзову в особистому тулі. Олег Корабельников здобув другі місця у командному та особистому спарингах. В особистому спарингу провів 2 бої, на півфінальний, фінальний бій. Фінальний, на жаль, програв, поступився небагато, але все одно це не перше місце, як хотілося. В командному спарингу наша команда з України ветеранів провела 3 бої з командами Уельса, Чехії і фінальний бій з греками. Виступав в особистому тулі від програми, такий особистий тулі. На півфіналі програв, зайняв 3 місце. І з командою виступали від України по тулям. Командний туль було 8 команд, 8 країн представляли свої команди по ветеранах. І ми здобули 2 місце. Тобто досить високий результат. У підсумку ж збірна України посіла 2 загальнокомандне місце, виборовши 34 золоті медалі. Пишаємося нашими спортсменами. Вітаємо їх з досягненнями на чемпіонаті Європи і бажаємо подальших перемог. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.